приїхала на церемонію закриття 47-го кінофестивалю «Молодість», що вперше відбувся у теплу пору року. Це теж наша така ідея – повернути в Київ літні кінотеатри. І я страшенно задоволений, що всі вечірні сеанси тут проходили при повному аншлазі. Так, безумовно, ми давали безкоштовні покази. Але ми розмовляли з нашим містом, давайте залишимо цей кінотеатр на все літо. А що місто каже? Думають. В цій «Молодості» є щось по-своєму святкове, по-своєму нове. Приємно, я ніби на якомусь самому фестивалі, але з тими традиціями, знаєш. Для мене «Молодість» – це в першу чергу відбір. У національному конкурсі короткого метру змагалися 22 фільми. Треба завжди розуміти, якщо ти знімаєш короткий метр, ти працюєш в цьому жанрі, то ти завжди маєш ділитися місцем, знаєш. Якби ти маєш посунутися. Мій фаворит – це, мабуть, Світлана Шимко і її фільм. І її фільм із Галиною Ярмановою «Щасливі роки». Ти дивилася весь цей конкурс? Так. Є фаворити? Так. Хто? Фільм «Поза зоною» Нікона Романченка. Мені подобається фільм «Поза зоною», сподобався, в якій манері він знятий. Фільми «Щасливі роки» і «Поза зоною» отримали спеціальні відзнаки журі національного конкурсу. До складу журі входили директорка Талінського кінофестивалю Тіїна Лок-Трамберг, програмний директор ОМКФ Антельм Відо та режисерка Марина Степанська. В принципі, подобні фестивалі існують для того, щоб розширяти наше представлення о можливому і допустимому на великому екрані. Мені сподобалися дві роботи дуже – «Штангіст» і «Камалока». Ну, я думаю, що приз може отримати Сухолитки Савчук за фільм «Штангіст». «Штангіст». Віртуозну режисуру, вражаючу образність фільмові. «Штангіст» Дмитрій Сухолитко-Савчук. Режисер витратив цілий рік на пошук фінансування для фільму, аби втілити все задумане. Він отримав скіфського оленя та грошовий приз 50 тисяч гривень.